Я просив би, щоб ми помянули тих, які загинули. Тих хлопців, які дійсно свою душу і тіло поклали за нашу країну. Дякую. Ми ж з вами фактично з нуля почали рік тому. Нічого не було. Ні техніки, ні машин, ні бронетехніки, ні навчання, ну ніц. І ви, хлопці, взяли на себе цю відповідальність разом з міністром, разом з Степаном Тимофійовичем Полтораком. І ми крок за кроком фактично зробили не просто якесь там поліцейське формування, а ми зробили воєнізоване формування, мета якого захист громадян України як всередині країни, так і фактично ви пішли на фронт. Так, дивіться, ми з вами за рік що зробили? Нову техніку купили, збільшили спискову чисельність, почали тренувати і навчати. Американці перші, які приїхали на навчання наших хлопців. Затвердили проєкт по будівництву нового тренувального центру, який треба реально добудувати і зробити. Підвищили грошове утримання. Там до кінця року у мене, за даними, десь 250 квартир ми повинні віддати військовослужбовцям Національної гвардії. Цього, звичайно, далеко недостатньо, але перше, що треба зробити, це забезпечити квартирами сім'ї загиблих. І тут я прошу керівництво Національної гвардії, Арсен Борисович Вас, щоб ми те, що пообіцяли, щоб ми виконали. На наступний рік треба дивитися, в першу чергу, по фінансуванню і по навчанню, і по тренуванню. Мені би дуже хотілося, щоб ми максимально підвищили і грошове утримання, і матеріально-технічне забезпечення, але я прошу всіх бути реалістами. Реалістами в тому, що ресурсу є стільки, скільки є його є. І тому зараз дуже важливо, щоб ми його правильно використовували, цей ресурс. Щоб гроші, які відправляються на національну безпеку і оборону, мали найвищий ефект. Якщо ми тренуємо, то це означає, що ці хлопці, яких ми натренували, що вони потім через 3 місяці не пішли з Національної гвардії. Тому треба всіх переводити максимально на контракт і треба забезпечувати до контракту соціальний пакет. Я хочу просто почути вас, що ви про це все думаєте. У нас повинна бути повна взаємозв'язок між Національною гвардією і Збройними силами України. Тому що ви зараз виконуєте функції не тільки внутрішньої безпеки, ви зараз виконуєте функцію охорони української держави і фактично ви воюєте так само на фронті, як і воюють Збройні сили України. І тому логістика взаємовідносин між Національною гвардією і Збройними силами повинна бути повністю зістиковано, щоб техніка, яка в Національній гвардії, була така сама, як техніка у Збройних силах. Засоби зв'язку, які у Збройних силах, повинні бути такі самі, як засоби зв'язку в Національній гвардії. Щоб ви один одного розуміли без зайвих слів і без зайвого зволікання часу. Я вам наостанок скажу, що я би дуже хотів, щоб війна закінчилась завтра. Або навіть сьогодні. І для цього і Захід робив все можливе, і ми робимо все можливе дипломатичними шляхами, але треба дивитися правді в очі. Він не збирається вступатися. І російська військова агресія проти України, а тим більше зараз нова поведінка Росії, і фактично вони запалюють гарячі точки в цілому світі, є свідченням того, що Росія не просто не змінила своєї поведінки, вона залишається на темній стороні. Від того, як ви будете захищати країну, залежить дуже багато. В тому числі і як буде працювати бізнес, як буде розвиватися економіка. Тому що зараз основна проблема, яка стоїть у всіх інвесторів, як червона лампочка, це війна на Сході. Да, вони всі знають про те, що багато зроблено в дерегуляції, боротьбі з корупцією. Багато не зроблено в боротьбі з корупцією, тому що це процес. І це природньо. Да? Корупція – це один з елементів, які стоять на шляху до інвестицій. Але основне питання зараз у них – це безпекова стабільність. Гроші ніхто не буде укладати до того моменту, доки вони не зрозуміють, що ці гроші захищені. Ризики, які пов'язані з бюрократією і іншими складовими, вони, звичайно, зважують. Але основне питання зараз для економіки країни і для зовнішнього інвестора – це захист зовнішніх інвестицій. І тому ви захищаєте не тільки громадян країни,
Ви захищаєте не тільки наших спокій, ви захищаєте не тільки нашу територіальну цілісність, але ви ще й захищаєте економіку.